Більше 10 тисяч маленьких вінничан прийняв Вінницький Дід Мороз у своїй резиденції під час новорічних свят. І це лише приблизні підрахунки, розповів сьогодні він нашим репортерам під час останньої зустрічі з малечею у мерії. Цього разу у холі міської ради концерт влаштували вихованці міської школи мистецтв «Вишенька». Як усе було у репортажі Ольги Сольвар. Ось уже майже місяць у холі Вінницької міської ради щочетверга. Ось так розкладають апаратуру, налаштовують фортепіано, розкладають барабани. Тут проходять новорічні зустрічі Вінницького Діда Мороза із міською малечею. Сьогодні така зустріч у мерії відбудеться в останній цьогоріч. Всім голядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Гай у вашій хаті нині все співає, бо вся рождає. Не дуже просто це все, повірте мені. І на протязі цього часу і голос сів, і хворів, і так далі. Але треба було підтримувати цей темп. Втома не від дітей, втома від батьків, насправді, які з ними приходять. Тому що вони обов'язково мають сказати, говори голосніше, давай цей віршик. Вони заходять, починають командувати. Дуже важко такому якби спілкуватися. От, але діти у нас дуже гарні, дуже талановиті. У мене ж різні діти бувають. Тут вчора була Сижівська школа, вони трошки відстають. Повірте, це серце треба розірвати на шматочки на них. От є хтось сміється, каже, хоче iPad, хтось каже там Mercedes. Ну це не тенденція, це все-таки жарти більше. Взагалі хочеться вірити, що все-таки він існує, адже це казковий персонаж. А навіщо нам потрібна ота казка? Ну, мабуть, щоб якось відчувати те дитинство, яке так незабаром проминуло. Ти вважаєш за себе дорослим, що твоє дитинство вже проминуло? Ну, майже. Десь до 5 класу діти за дуже невеликим виключенням, якісь мають сумніви щодо Діда Мороза. Скажімо так, я б не сказав би, що може хтось не ставив собі просто і питання, чи є він, чи не є. Просто як даність Дід Мороз, Новий рік. Новий рік є, значить Дід Мороз має бути. Тому от так. Але ще є дуже велика одна група – це студентки, да, особливо медичного нашого університету. Ну, у них же ректор Мороз по фамілії, то вони до мене як очередь встановили. Думаю, що я можу встроїти їм якось здати сесію. Сьогодні і завтра працює резиденція дідуся Мороза, і всі заходи, які заплановано, в тому числі і дискотеки, відбуваються за графіком, які є на афішах святкування новорічно-різдвяних свят. 19 грудня у нас особливий день, тому що в 12 годин на Вишенському озері розпочнеться свято Водохреща, і всі бажаючі можуть взяти в ньому участь. З 15 годин в останнє в цьому році ми відкриваємо резиденцію дідуся Мороза, і вже в 17:30 буде церемонія закриття нашої резиденції. Так що ми запрошуємо вас, буде цікавий концерт. А в 18 годині ми розпочнемо церемонію закриття нашої головної ялинки міста. Вже другий рік поспіль ми будемо проводити фестиваль вогню. Приїжджають театри вогню з Києва і Харкова, в тому числі в нас з'явився новий театр у Вінниці, і ми із задоволенням надаємо можливість виступити і продемонструвати свою майстерність. Ну і, звичайно, о 21-й годині ми скажемо нашій новорічній красуні до побачення і знову зустрінемося з нею в грудні.